Так, далі до Київщини. Національний музей народної архітектури і побуту України. Згадуємо про свята, які наближаються. Проводить виставку, яка присвячена одному з найбільших свят в духовному житті нашого народу, звичайно, Великодню. Що відбувається? Яка атрибутика представлена? Ну і взагалі, можна собі тільки уявити, яка там приємна атмосфера. І цим всім насолоджується Влад Величко. Привіт, Влад, розповідай, показуй. Вітаю, Ілоно, доброго дня, столице. Ну, звичайно, для всіх киян буде не новиною, що ми знаходимося зараз у музеї в Пирогово, і на його території є досить багато ось таких автентичних хатинок. Ми нині знаходимося в хатинці початку 20-го століття, і от саме виставка ця Великодня, вона в собі містить усі елементи кінця 19-го і початку 20-го століття. Знаємо ми, що вже завірусилося давно в інтернеті, скоро вже буде Пасха, готуйте ковбаску, але спочатку готуйте писанку. І для цього ось тут ми бачимо ось такий писачок. Є, знаєте, електричні, а це ось такі автентичні. Саме за допомогою таких писачків ось наші предки розписували ось яйця для того, аби дійсно найсвітліше і найдовгоочікуваніше свято у християнстві зустріти з красивими, так би мовити, крашаночками і писаночками. Звичайно ж, зараз ви побачите просто, як виглядав будинок, вся ця виставка, це як виглядав будинок, люди, а головне святковий стіл у переддень Пасхи і, відповідно, коли його святкували. І, звичайно ж, знаємо ми, що без Кобзаря не було ні одної оселі в наших пращурів. І одразу ми можемо бачити, як накривали на стіл. Звичайно, це не те, що зараз, знаєте, ми можемо наготувати скільки всього, тоді й технологій таких, можливо, не було. Але ж ви зверніть увагу, наскільки гарні і красиві Пасхи. До речі, вони всі спечені в печі за стародавніми рецептами. Ілоно, аромат від них стоїть, це просто щось дивовижне. До того ж, тут є стародавні ікони. Всі ці ікони і все, що ви можете бачити зараз тут, воно святкове. Тобто, ось з такого посуду наші предки не їли щодня. Його діставали тільки на найважливіші свята. Так само, ось, як і, наприклад, підсвічник. Бачимо, ми на столі тут є маленький підсвічник на одну свічку. Тут стоїть святковий підсвічник на три свічки. Це аргументується тим, що тоді, ми знаємо, люди були незаможні зазвичай українці, і знаєте, по три свічки в день випалювати, так свічок ніяких не напасешся. І ось за допомогою саме отого писачка, якого я вам показував на початку, можна розписати ось такі прекрасні писанки. Подивіться, а краще не подивіться, а візьміть в руки пензлик і от до Великодня зробіть собі таку красу. На щастя, і фарби, пензликів у нас вистачає. Якщо переходимо далі, ось так виглядав святковий стіл, це ви все можете побачити в цій експозиції, яка працюватиме впродовж місяця, то після того, як всі смачно поїли, звичайно ж, вони йшли в гості. Ось тут у нас представлені кошики, знову ж таки, зверніть увагу, пасок, скільки напекли пасок, аромат тут стоїть просто неймовірний. Ось з такими кошиками ходили до церкви, освячувати паски, освячувати м'ясо, тобто все, що було в хаті. А ще користувалися ось такими ночовками. Дивіться, ночовки 20-го століття, це Полтавська область, із село Канави. Тобто брали ось таку ночовку, потім брали звичайну хустку, ось так це все діло накривали і йшли або в гості, або до церкви, так би мовити, щоб не з порожніми руками. Ось ви бачите ікони стародавні, вони всі автентичні. Ось ця ікона кінець 19 століття, і вона була в Бородянському районі, в селі Дружня, вона була в церкві. Ну і нині ви її зможете побачити от саме на цій експозиції. І тут ми можемо побачити, в якому вбранні наші предки ходили до церкви, як вони святкували Великдень. Бо знаємо ми, що це найсвітліше, найважливіше свято здавна для нашого народу. І ось ми можемо бачити, як одягалися чоловіки, як вбиралися. Як вбиралися вже жінки, ну і, звичайно ж, можемо побачити, як вбиралися діти, які також несли маленькі кошики, у яких були дуже красиві писанки. До речі, є, звичайно, тут багато рушників, вони всі святкові, дуже густа вишивка, але є один, на який варто досить серйозно звернути увагу. Зверніть увагу ось на цей рушник. Він не відноситься до Великодня, але цей рушник був вишитий в 1942 році, саме під час Другої світової війни. І як нам розповіли працівники,
Саме дівчина чекала свого хлопця з війни і готувалася до весілля, і вишила ось такий чарівний рушник. І ось тут він знаходиться для того, аби всі ми пам'ятали, що не дивлячись на війну, не дивлячись на дійсно чорні і трагічні сторінки в нашій історії, життя продовжується, і, звичайно ж, і сім'ї створюються, і діти народжуються, і Великдень також люди святкують. Також тут можна побачити багато автентичного посуду, тобто все, як жили люди наприкінці 19-го, початку 20-го століття. До того ж, вся ця виставка організована експонатами, які знаходилися, так би мовити, в центральній Україні. А саме це зараз сучасна Київська та Черкаська область. Тож, як довго працюватиме виставка і що ще цікавого можна побачити, давайте зараз почуємо з вуст, власне, працівників ось цього музею. Тож, прошу, пряму мову. Ця чудесна виставка відкрилася на Благовіщення 7 квітня і буде працювати цілий місяць до 7 травня. Вихідні, вівторок, середа, наш музей працює як парк, але всередину на виставку ви не попадете. Це четвер, п'ятниця, субота, неділя і понеділок. Робочі дні, коли працює музей. На виставці вся є атрибутика, надзвичайно цікаво. Виставка інформативна, тому запрошуємо нашого відвідувача, всіх туристів, всіх, хто зацікавлений в українській культурі, до нас на виставку. Просимо ласкаво. Тож, нас вже встигли почастувати свячною Паскою, а якщо зараз ви хочете собі оновити, так би мовити, пасхальне меню, то уважно зараз. Дістаємо ручки, олівці, блокноти, листки, зошити. В кого що є, хто дивиться нас зі смартфонів, робіть запис екрану, тому що ось таких пасок ви точно не придбаєте у жодному магазині. І спеціально для нас, для вас, наші шановні глядачі, ми підготували інгредієнти найстарішої паски, про яку особисто я чув. Тож, беремо в руки свої пензлі і записуємо всі необхідні інгредієнти для паски, увага, 18 століття. Тож, що це за рецепт? Ну, які інгредієнти тоді використовували наші пращури? Давайте почуємо. Щоб приготувати паску за одним із найдавніших рецептів, який зберігся у рецептнику лубенського полковника Івана Кулябки за 1760-ті роки, потрібні були такі інгредієнти. Це, звичайно, борошно пшеничний хорошої якості, це, звичайно, мед, це трошки цукру, але цукру бурякового тоді не було, це був цукор із цукрової тростини, канарський цукор, надзвичайно дорогий. Також потрібні були яєчні жовтки і, як не дивно, трішки додавалося різних прянощів. Це додавалося корицей, і це обов'язково додавався шафран. Ну і, звичайно, вершкове масло. От найдавніший рецепт паски, він був із прянощами, кориця і шафран. Тож, це був такий маленький спойлер одного із багатьох стародавніх рецептів, які представлені на цій виставці. Тож, якщо ви хочете подивитися і перейняти на себе атмосферу от саме кінця 19 століття і дізнатися поближче, як жили наші пращури, а головне, як вони зустрічали Великдень, який, я нагадаю, друзі, зовсім вже незабаром. І ще хочете побачити нові рецепти пасок, серед яких є навіть сирна. І нагадаю вам, це все 19 століття. То приходьте сюди, тут є і рецепти, і пасочки зможете почастувати, а головне, ну, просто подивіться на цю красу, це ж просто неймовірно. Тож на цьому, Ілоно, я передаю тобі слово.